Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю в них відеогляди. Але сьогодні поговоримо про флеш-картки з англійської мови. Сьогодні я вам покажу, що знаходиться в цих суперкоробочках і детальніше про це поговоримо. Отож, продовжуйте дивитись. Одразу ж картка з іграми. Вони насправді тут поділені по рівню, в залежності від того, як ви знаєте англійську мову. А починаючи від зовсім-зовсім простеньких на запам'ятовування слів, закінчуючи вже суперпрофесійним рівнем, складанням усіляких історій і так далі. Далі футлярчик, у якому можна буде носити з собою флеш-картки. І, власне, інструкція до складання цього футлярчика. Безпосередньо самі картки. Та сам бокс з розділювачами, який дуже легко перетвориться у стадібокс. Що ж до карток, то тут є 30 тем. І, як ви бачите, коробочки є різні в залежності від знання англійської мови. Але теми у всіх коробочках однакові. А ось безпосередньо мій стадібокс та мої флеш-картки. Ось такі теми є у кожному стадібоксі. Як користуватись флеш-картками? Перш за все, користуйтесь інструкцією на боковій коробці. Вона вам допоможе чітко зрозуміти, як ж, власне, працюють флеш-картки. Розпочніть навчання з простіших тем, таких як їжа, сім'я, зовнішній вигляд, з тих, які ви точно знаєте або більш-менш пам'ятаєте. Для кращого результату вивчайте по одній темі на день. Якщо тема надто велика, розділіть її на 2 дні. Витрачайте 15 хвилин на одне повторення кожного слова. Чверть години щоденного навчання набагато ефективніше, ніж 2 години раз у тиждень. Запросіть друзів і пограйте з ними у настільні ігри. Навчання, яке проходить у веселій атмосфері, набагато ефективніше. До речі, ігри є на будь-який рівень знання іноземної мови. І найцікавіше, вчіть слова, будучи далеко від дому. Беріть флеш-картки з собою. До речі, у цьому вам допоможе цей суперфутлярчик. Дуже цікава, незамінна штука. Виглядає стильно, молодіжно і дуже зручно носити у ньому флеш-картки. До речі, флеш-картки є 4 рівнів, відповідно, обирайте ваш рівень знання іноземної мови, в цьому вам допоможе тест, який я залишила в посиланні. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, приємного вивчення іноземної мови і до зустрічі!